Доброго дня, мене звати Юрій, я сервісний інженер ТОВ компанії LAN. І сьогодні ми продовжуємо рубрику «Запитаю спеціаліста». Сьогодні ми поговоримо з вами про деякі особливості налаштування Axion 9 серії. Скажіть, будь ласка, як налаштувати основні функції трактора-оператору? Зокрема, мене цікавить налаштування швидкісних режимів та чи можливо зафіксувати обороти двигуна? Так, можливо. Налаштування пам'яті двигуна. Вибирається з клавіш 1 і 2. Виставляється задані обороти. Це ви, коли працюєте з ВОМом, більшість використовується, вам потрібні одні і ті самі стабільні обороти, вона їх завжди підтримує. Є швидке налаштування, щоб тут не нажимати. Ви зажимаєте просто педаль газу, притримуєте кнопку, і вона автоматично запам'ятає ці оберти, які були. Налаштування швидкості трактора. Є три діапазони, перемикається вона цими клавішами. Зараз вона поки не активна, поки двигун не запущений, не активно. Діапазон 1, 2, 3. Третій – це більше транспортний діапазон. Максимальна швидкістю 42 км на годину. І змінити її не можна. Тільки можна змінити налаштування темпомату. Вибрати, налаштувати свій швидкість на темпоматі. На темпоматі також швидкість можна швидко налаштувати. Ви їдете за швидкістю, у вас якийсь вибраний діапазон, один з трьох, зажимаєте клавішу темпомат, і він автоматично змінюється. Ось швидкість на заданому діапазоні темпомату 20, а назад 8 км на годину. Запустимо цього дракона, можна прикрити двері, тоді буде лучше чути. Діапазони перекидаються, перший, другий, третій. Що на першому, що на другому можна працювати. Про пам'ять оборотів двигуна. 810 їх підтримує. Ми хочемо більше. Ми нажимаємо на педальку газу, вони не змінюються. Зміниться тільки зручного регулювання оборотів двигуна. Виставили 1270, зажали клавішу. Наверно, правильно буде казати клавішу. Воно запам'ятало. Це запам'ятані обороти є. Хочете вручну, хочете в бистрому, щоб не клацати багато і запам'ятали. Також обороти двигуна можна змінювати по 10 обертів при натисканні клавіш. Змінює фіксовані обороти двигуна. Також є варіанти керування. З перемикача, вперед-назад, нейтраль, парковка, парк-лок, якщо правильно говорити, вперед, або ставимо в нейтраль, зажимаємо клавішу напрямку ходу і показуємо перший раз, куди ми хочемо їхати. Воно показали, що ми їдемо вперед. Далі, при натисканні клавіші, воно автоматично перекидає назад. Ще можна їхати з джойстика, це потрібно вибрати режим Drive Stick, і він буде тоді їхати з джойстика, без натискання всяких клавіш, педалі. Ну, я не знаю, хто, ну, є хтось, може, користується, ні, ну, більшість користується тако просто нейтраль або стовий ліпістка, все, і погнали. Круїз-контроль може вимикатись при нажатті педалі газу. Ви підходите до лінії розвороту, нажимаєте на педаль газу, круїз-контроль вимикається, і ви вже вручну робите розворот, і далі його знов включаєте. Ви його включаєте. Можна його відключити, тоді при нажатті на педаль газу при розвороті він не буде реагувати на відключення темпомату, і ви тільки пустите педальку, і зразу рване на темпоматі, на яку скорість було задано. Автомат або драйв-стік самі популярні модуль.
агресивність акселератора трактора від 3 до 0,5. Наскільки швидко трактор набирає агресивну швидкість. І загрузка двигуна трактора. Приблизно 21-19% оптимальний діапазон загрузки двигуна для меншого розхиду палива. Бо це виходить, він тримає обороти саме більше в крутному моменті.